Шестеро поранених на Запоріжжі росіяни напередодні вгатили по інфраструктурних об'єктах міста. Також з авіації били по Оріхову, Малій Токмаці, Новодарівці. Лише за минулу добу, порахували в Запорізькій обласній військовій адміністрації, загарбник завдав майже 400 ударів по 13 населених пунктах. В громадах зруйновані житлові будинки та об'єкти інфраструктури, а від початку цієї доби в області додалося ще півтора десятка повідомлень від потерпілих про нові руйнування житла та інфраструктури. Долучаємо зараз до ефіру Івана Федорова, голову Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю. Вітаю я вас. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в Запорізькій області. Як почалася ця доба? Майже 400 разів ворог обстрілював Запоріжжя, чергові зруйновані будинки. На жаль, вчора ворог знов-таки кабами цілив по обласному центру, саме по місту Запоріжжя. Ворог поцілив по одному з інфраструктурних об'єктів на території міста Запоріжжя. На жаль, шестеро людей за вчорашню добу було поранено. І якщо брати в цілому, то за останні 2,5 тижні з того часу, як ворог почав кабами обстрілювати місто Запоріжжя, більш ніж 100 людей поранено, і наразі 10 ще перебувають в лікарні. Після вчорашнього обстрілу одна людина в тяжкому стані перебуває наразі в лікарні. Також за вчорашній день здебільшого ворог обстрілював територію Запорізької області саме БПЛА. Це більш ніж половина вже. Наприклад, з 4 обстрілів за добу, 225 – це обстріли безпосередньо безпілотниками. Тож війна змінюється. Ворог змінює засоби ураження, і ми бачимо, що знову з'являються нові виклики небезпеки. Пане Іване, майже 400 обстрілів по 13 населених пунктах. Як вважаєте, куди вони взагалі, точніше, що спостерігаєте, куди вони намагаються поцілити? Чи це просто хаотичний такий вогонь? Я думаю, що декілька цілей у ворога. Перша – це енергетика. Він намагається знищити енергетику, знищити наші підстанції для того, щоб не було електрики на території населених пунктів. Друге – це інфраструктура. Виробництво, заводи, абсолютно цивільне виробництво, абсолютно цивільні заводи. Але таким чином ворог намагається зруйнувати економіку нашої держави і економіку нашого прифронтового регіону. А третє – це ворог просто намагається посіяти паніку для того, щоб мешканці на території міста Запоріжжя, на території прифронтових регіонів відчували страх, відчували небезпеку і виїжджали з території, наближених до лінії ведення бойових дій. Але також, коли ми говоримо, що ворог намагається поцілити по інфраструктурі, по енергетиці, ми маємо розуміти, що точність їхніх боєприпасів, кабів, фабів – це плюс-мінус 3 кілометри. Метри розльоту. Тож, коли ворог навіть цілить по якомусь енергетичному об'єкту або по якомусь інфраструктурному об'єкту, то зачасту він потрапляє безпосередньо в цивільні будинки, в тому числі багатоповерхові будинки, де наносять велику кількість жертв. Тож, така тактика ворога, і ми її так собі усвідомлюємо. А в який період доби ворог найчастіше обстрілює регіон? І ви сказали, що війна змінюється. Яке озброєння здебільшого використовують? Раніше ворог, якщо ми говоримо про прифронтові населені пункти, там цілодобово йдуть обстріли, і так дійсно там змінюються засоби враження. Раніше ворог здебільшого використовував артилерію, сьогодні використовує здебільшого безпілотники. Ми тенденцію цю бачимо. Що стосується обласного центру, то здебільшого ворог обстрілює кабами. Це новий виток ескалації, тому що раніше їхні каби могли летіти на 30-40 кілометрів, зараз на 70-80 кілометрів. Саме це дозволяє ворогу обстрілювати кабом безпосередньо вже обласний центр, який знаходиться в 30-35 кілометрах від лінії фронту Запорізької. Також ми бачимо, що якщо брати час доби, то немає жодної прив'язки. Якщо раніше це було здебільшого вночі, то потім це було зранку, а потім це було вдень, і вчора це було в 10 ранку, тож просто серед біла дня ворог обстрілює наші міста і наш обласний центр. Пане Іване, в Запорізькій області побудують ще одну, наскільки я правильно розумію, якщо неправильно, виправте мене, 8-му підземну школу. Розкажіть, будь ласка, про ці плани і коли почне працювати перша вже?
Перше, ми сподіваємося, протягом місяця, на протязі місяця вже розпочне приймати дітей. Вчора ми провели чергову нараду з цього приводу і бачимо, що в наступному місяці, в першій-другій декаді наступного місяця, листопада місяця, в нас розпочне функціонувати наша перша 88 школа, яку ми будуємо. Що стосується 8-ї школи, так, дійсно, на території Михайлівки ми розпочали будувати школу. Вона буде невелика, вона в дві зміни зможе приймати 200 дітей, але це повністю забезпечить потреби цього населеного пункту для того, щоб діти розпочали освіту офлайн. На цьому ми також не будемо зупинятися. Наша мета – до наступного 1 вересня забезпечити запит всіх учнів, всіх молодих сімей на офлайн-навчання. В цифрах це виглядає наступним чином. На сьогоднішній день приблизно 50-55 тисяч учнів знаходиться на території Запорізької області. На сьогодні щодня до школи ходять 10 тисяч учнів. Наша задача – надати можливість ще 40 ходити в школу щодня. Пане Іване, яка ситуація на тимчасово окупованих територіях? Чи продовжує ворог терор цивільного населення? Яку маєте інформацію? Звичайно, продовжує. Звичайно, жодні наші мешканці не можуть відчувати себе в комфорті чи безпеці на тимчасово окупованих територіях. Як один з прикладів, це чергові наслідки викрадення людей. Коли ворог викрав підприємицю з Мелітополя, яку тримав в полоні, звинувачуючи в тероризмі, в зраді держави-агресора, а потім просто закатував її у в'язниці, навіть не повідомивши родичам точну дату смерті. На жаль, такі випадки після 24 лютого 2022 року, вони з'являються все частіше. Лише частину ми знаємо із офіційних даних, тому що не всі рідні, близькі погоджуються повідомляти про це правоохоронні або державні органи. Але найбільша небезпека в тимчасовій окупації – це саме ув'язнення, це саме катування, це саме небезпека потрапити в полон по фейковим звинуваченням. Хто може потрапити в таку ситуацію на тимчасово окупованій території? Абсолютно різні люди. Немає жодної категорії, яка була б застрахована від цього. Починаючи від молоді, продовжуючи поколінням старших людей, починаючи від просто службовців, які працюють на заводі або комунальному підприємстві, закінчуючи лікарями. Немає жодної категорії, яку б могла вважати себе застрахованою від таких подій. Пане Іване, раніше ви казали, що в школах дітей на окупованих територіях, в школах вчать збирати дрони, і вони навіть там збирали це. Яка зараз ситуація? Чи продовжують вони це робити? Так, звичайно. Вони сьогодні мілітаризацію продовжують максимально на тимчасово окупованих територіях. Щомісяця з'являються якісь їхні чергові фейкові організації, додаючи вже до існуючих Юг молодий, Росгвардія. Наразі вони нові рухи молоді, мілітаризації породжують. Також постійно на території шкіл присутні рашистські недовійськові, які розповідають свою неправдиву історію війни, чому вони прийшли на нашу територію. Таким чином намагаються сіяти свою пропаганду. На жаль, замбування дітей має свої наслідки. І після деокупації наших людей, наших територій, нам доведеться надскладно, але кропітко працювати з нашою молоддю для того, щоб їм довести, що все те, що ворог їм вбиває 2,5 рік в голову, це є неправда і повна невідповідність дійсності. Це буде війна за свідомість нашої молоді. Ще навесні ми з вами говорили про те, що ворог планує мобілізувати чоловіків на окупованих територіях. Чи відбувається зараз ця мобілізація? Так, дійсно, вона відбувається. Відбувається призов з 1.10 по 31.12. Вони будуть проводити осінній призов. Наразі призивають всіх чоловіків від 18 до 30 років, хто отримав рашистський паспорт, їх забезпечують їх призов і їх доставку до військових частин підготовки в Краснодарській, Ростовській області або тимчасово окупованому Криму. Саме там їх будуть змушувати підписувати контракт для того, щоб вступати на військову службу. Але мілітаризація суспільства в цілому на тимчасово окупованих територіях набирає новий виток. На окупованій території ворог переселює росіян. Там різні національності, кого вони туди перекидають. А кого вони перекидають, от, власне, на Запоріжжя?
Я думаю, що треба взяти не стільки національності, скільки категорії. Це колишні військовослужбовці, це колишні держслужбовці, це колишні ув'язнені. Саме такими категоріями ворог намагається змінити генотип нашого корінного населення, наших тимчасово окупованих територій. Ворог намагається розбавити наших мешканців для того, щоб максимально завести своїх, ті, які нічого не мають спільного з нашими містами, саме з нашим духом нашого українського півдня. І саме ворог це робить для того, щоб погасити спротив, той, який був, залишається і буде в майбутньому. А куди селять цих людей, коли вони приїжджають? І чи продовжують от у населення забирати житло? Так, звичайно, нічого ж нового вони не будують, тому для того, щоб поселити, вони виселяють колишніх мешканців, а точніше відбирають їхні приміщення. Перша категорія – це вони відбирають тих, хто виїхали з тимчасово окупованої території, щоб дочекатись повернення на неї вже за допомогою наших Збройних сил України. Тож перших в них відбирають квартири. Але якщо домівка якась або квартира сподобалася ворогу, то він і без жодних документів може її забрати, без жодних рішень про націоналізацію і заселити туди своїх ворожих агентів або своє вороже населення, яке привозить масово на тимчасово окуповану територію. Пане Іване, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую, на все. Нагадаю, це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.